20 хвилин використовується, 100 років розкладається. За підрахунками фахівців, кожен українець щороку використовує понад 500 000 пластикових пакетів. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що регулює їхній обіг. Зокрема, забороняється розповсюджувати у закладах громадського харчування та у роздрібній торгівлі. Чи зможуть дніпряни відмовитися від поліетиленових пакетів та чим їх замінять? Дізнаємося вже зараз. Так, зможу відмовитися, якщо буде альтернатива. Альтернативу можна почерпнути від досвіду інших країн, навіть від минулого СССР, коли заворачували це в бумагу. Це все правильно. Треба їх прибирати, бо вони нам забруднюють довкілля. А скажіть, будь ласка, альтернативу, яку бачите, що використовувати? Ну, якісь такі натуральні матеріали треба використовувати. Зараз наскільки часто купуєте пакети поліетиленові? Купляє пакети мій чоловік, але не дуже часто, бо в нас вже є дві сумочки такі, які не розкладаються. Вірніше, які розкладаються. Хай забороняє. Ви ж видите, скільки мусора. Скажіть, будь ласка, наскільки часто особисто ви купуєте поліетиленові пакети? Скільки, який проміжок часу не використовуєтеся? Ну, стараюсь как можно дольше таскать с собой, не покупать новые, но не получается. И поэтому у меня есть пакет, в котором есть пакеты. 8 пакетик. Дуже зручно, дуже удобно. Дивіться, за 11-го гуляють діти. Це їхнє майбутнє. Тому я за. Тільки так, знаєте, щоб це ж потім було і людям зручно. Я завжди використовую такі сумки. Це екосумка, я її ношу як, так, як і для продуктів, так і для чогось іншого. Та я не думав за це. Ну, ви зможете відмовитися від пластикових пакетів? Зможу. Є бумажняк. Паперові, так. Якщо будуть пропонувати взамін якісь альтернативні пакетики, то без проблем. Я думаю, якщо будуть пропонувати якісь картонні, ну, наприклад, бумажні якісь в магазинах, або можна покупати пакетики із сіточки. В принципі, можна буде без них обійтись. Если стоит вопрос о глобальной проблеме. Тут больше вопрос, мне кажется, стоит у нас в мусорных пакетах. Как тогда мусор мы будем выносить? Наша семья давно уже переходит на альтернативные методы. За границей живет, люди пользуются, сохраняют экологию, поэтому я считаю, что это очень правильно. Без пластика это будут добрые пакеты, я как бы и бутылки эти пластиковые запретили. Вот. Раньше ж якось обходилися ми без цього пластику. Я думаю, можна і далі так обходитись.